5 років тому. Мене привела вчителька фізкультури сюди на боротьбу. Перший крок вступила, вона познайомила мене вже з моїм тренером Миколою Миколаївичем Пукішем. І сказала, дівчинка гіперактивна, каже, можливо, щось буде, каже, хай попробує. І так затягнулось мене на 9 років. Це моя професійна кар'єра. І я йшла на цей сюди в зал. Я навіть не усвідомлювала, що таке вільна боротьба, як це так, як там по правилам. Там взагалі не було ніякої іншої думки. Просто думаю, іду, подивлюся, як буде. У спорті це дуже, коли і сил немає, і навантаження дуже великі, і психологічно себе маєш якось настроїти на тренування. Ну, це все дуже важко, але завжди треба знати, що ти працюєш заради чогось. У тебе має бути якась мета. У кожного спортсмена є мета, і він працює до неї, і йде. Це якраз підлітковий такий період, можна назвати. Завжди, знаєте, важко, бо я спілкуюся не тільки з там дружу, з друзями, які займаються спортом, так прості, як люди і так далі. Звичайно, є деякі спокуси, але просто треба розуміти, що ти інша за них, і в них зовсім інші пріоритети на життя, а в тебе зовсім інші. І завжди просто мати собі свою міру. Ні, звичайно, були і молодші, і були і старші. Ну, як для того, щоб для кар'єрного росту і рости в спорті, завжди треба вибирати, з ким набагато важче, тому що тобі дає це плюс. А з такими, ну як, є і маленькі, звичайно, що навантажуються, але завжди старші більш опитніші і більше ти маєш великий ріст з ними, чим з меншими. Перший поєдинок у мене був шведкою, я її виграла на ще 10-0. Другий поєдинок у мене був з туркою, я виграла теж її 11-0. І третій поєдинок був з дівчинку з Азербайджану. Я її виграла теж 12-0 або 11-0. Тобто на сухо. Так. Звичайно. Але завжди треба, якщо на змагання десь там їдеш отак на таку вже міжнародну арену, завжди треба себе трошки утилізовувати від цього навколишнього світу, там сімейні проблеми, то все ставити чуть-чуть на другий план, воно все зачекає. Зараз головне змагання, потім будуть вирішуватись інші проблеми. Тому що якщо багато думати за іншу інформацію, людина може просто так психологічно перегоріти в такому плані. Ну, зараз після чемпіонату Європи чуть-чуть такий мінімальний відпочинок, тому що з вухом треба чуть-чуть дати спокій, 2-3 дня, а 17-го числа розпочинається тренувальний збір Кончезаспі. Саме такі лідери – це японки, американки йдуть, але головне працювати і все вийде. Вірити в себе, головне віра в себе. Аліна спочатку виграла по дітях чемпіонат України, потім по Ю-15, Ю-17 і пішло. І дійшла до чемпіонки Європи. Ну, я хочу побажати гарно виступити і Гончару Віталію, і Аліні Філіпович. І щоб вона перевершила нашу ученицю Тіт Таню, вона стала призером світу Ю-20 у 20 років. А Аліна виграла чемпіонат Європи у 18 років. Це трошки вище досягнення за нашою титулованою Тіт Тані. Надіюсь, що у майбутньому вона, Тіт Таня, виступала на Олімпіаді, зайняла 8 місце. Я надіюсь, що на слідуючій Олімпіаді, якщо наші будуть виступати, ти маєш завоювати медаль. Це одна медаль з чемпіонату, з цього, з Олімпійських ігор, де мої вихованці ще не завоювали медалі. Так що ти маєш це довести і зайняти медаль на Олімпійських іграх. Я цього тобі бажаю.